Як уникнути врослих волосків на ногах? Так, ви прекрасно виглядаєте, у вас відмінне волосся, бездоганна шкіра. Але лише вчора ви поголили ноги, і тепер ваш вигляд псує неприємний дрібний висип на ногах і декілька врослих волосків. Щоб уникнути подібних неприємностей, дізнайтеся секрет розкішних ніг. Завжди голіть ноги після теплого душу. Волога розкриє фолікули волосся і гоління не викликатиме роздратувань. Перед голінням добре відлущити шкіру. Після душу переконайтеся, що ваш зволожуючий засіб не на масляній основі. Не голіть шкіру ніг дуже часто, це може пошкодити волосяні фолікули. Ще декілька корисних порад. Перше, якщо у вас немає під рукою гелю для гоління, використовуйте кондиціонер для волосся. Друге, завжди голіть по напрямку зростання волосся. Третє, ніколи не голіть сухі ноги. Четверте, використовуйте перевірені популярні засоби для гоління. Чималий асортимент засобів для гоління за кращими цінами ви знайдете на strawberry.net в магазині свіжої косметики.